Добрий день, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер-плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, запрошую в відкриту групу Telegram «Плиточники України». До вашої уваги хочу зробити детальне порівняння систем по переносу плитки від Sigma. Це зовсім нова система з зовсім новими присосками. І існуючі вже традиційні найкращі переноски від Raimondi з звичайними присосками і помповими присосками. Звісно, в зв'язку з тим, що в мене є досвід, у мене була і в прокаті Sigma, у мене і зараз в прокаті Raimondi. Я працюю з майстрами, тому, повірте, я завжди кажу правду і тільки об'єктивно кажу про речі. Перед тим, чому я вибрав ці інструменти? Тому що вони об'єктивно найкращі, тому що вони італійські, тому що зараз Sigma знизила вартість і вона вже стала конкурентною з Raimondi. Тому, звісно, я розповідаю про найкраще. Але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Росія захопила частину території моєї країни. Тому, якщо ви бачите росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. Росіянам місце спілкування з іранцями, сирійцями, Північною Кореєю, ось там їм місце. Їм нема місця в цивілізованому світі. А тепер переходимо до порівняння. Тут багато, скажімо так, точок порівняння, але почну з найголовніших. Що головне, як на мене, в системах переносок? Це вага. Вага, що Sigma 22,5 кг, що Raimondi 23 кг без ручок, вона повністю однакова. Ці бренди мають на переносках саму найменшу вагу. Все решта з мені відомих переносок вага більша. І на деяких критично більша. А це показник, тому що ви переносите доволі тяжкі вироби. І до цього виробу додається ще переноска. І тому вага цієї переноски має бути найкращою. Наступне питання. Що вони можуть переносити? Яку вагу? Декларується, що всі переноски йдуть з 8 присосок. Звісно, кожна присоска якусь вагу бере на себе. Тому, як на мене, Raimondi з РВ-175 має переносити вагу до 130 кг. Гріб новий, ось він, може переносити до 120 кг. І більвінтоза може переносити до 60 кг. Звісно, лідирує це Raimondi РВ-175, яка формується в 8 присосок помпових. На другому місці Sigma. Ну і замикає з більвінтозами також Raimondi. Наступний. Всі показники дуже важливі. Але, звісно, хотілося б, щоб ці переноски були універсальні, щоб вони переносили різну плитку. Тому максимальний розмір, який переносить плитку ці обидві присоски, є 3,20, 3 метри 20 сантиметрів на 1,60 м. Що Sigma, що Raimondi. Але є невеличке але. Мінімальну ширину, яку може переносити Raimondi, складає 1 метр. Sigma, в зв'язку з тим, що в неї вертикальні продольні профілі 1,60 м, відповідно, у неї мінімальна ширина з повністю складеною, це, виходить, 1,60 м. І це дуже впливає на те, коли ви дістаєте присоску з ящика. Ящик має борти, туди треба заглубити повністю всю систему.
Звісно, можна йти на те, що знімати ці поперечини, але це мінус 2 присоски, і якщо у вас дуже тяжка плитка, це мінус. Тому в зв'язку з тим, що Раймонді має на вертикальному профілі ось такий роздвижний профіль, вона тут, звісно, значно переважає. Наступний показник – зручність і швидкість присмоктування. Звісно, як на мене, лідирує в цьому це Sigma. Тут один рычаг, ви затягнули, зафіксували і все. Ви розфіксовувати так само, ви натиснули кнопочку, але треба притримати, бо вона сильно б'є. Наступне по швидкості це Більвінтоза. Це одні з не одні, а це найкращі присоски в своєму класі. Повірте мені, я робив тут 2 рухи, її не треба сильно притискувати, головне, щоб поверхність була чиста. І вона дуже надійно тримає. Наступна, найдовше працює, звісно, це Raimondi RV175. Ви маєте її покласти, зафіксувати і так само знімати дуже просто і дуже зручно на клапан. Зауважу, що в цих всіх присосках міняється все. І клапани, і поршня, і резина, і тут резина міняється. Все міняється. Наступним, немаловажним показником ціна цих виробів. Якщо Sigma попередня максимально коштувала біля 100 тисяч гривень, то зараз вона коштує біля 63 тисяч гривень. Raimondi відірвалася в ціні, і Raimondi з присосками RV175 коштує значно дорожче Sigma. А з присосками Більвінтоза вона навіть дешевше, ніж Sigma. Тому вам вибирати, яку систему купити. Але це ще не все. Є ще такі показники, як простота збірки. Повірте, я постійно стикаюсь, коли в мене беруть Raimondi, люди питають, як її зібрати. Я спеціально зніму інструкцію, як збирати цю переноску. Простота зборки Sigma значно простіша, ніж зборка Raimondi. А це декого, хто бере перший раз і не навчився збирати, дратує. Звісно, коли ви купите вже переноску, коли ви будете її знати, то, звісно, у вас не виникне питань, як її зібрати. Бо ось такі моменти. Так, тепер дуже цікавий показник. Наступний. Кожна переноска має як горизонтальні профілі, ось вони, 2 горизонтальних таких профіля і вертикальні профілі. Так ось, оці вертикальні профілі на Sigma стають тільки під кутом 90 градусів. Їх можна штовхати вперед, назад, але тільки під кутом 90 градусів. У Raimondi вона може стояти як під кутом 90, але вона може міняти кут, вона може псовуватись по шині і міняти кути. Це дуже важливо, коли ви переносите не якусь уже плитку з вирізаними або отворами, або вирізи якісь неправильної геометрії, і вам треба максимально близько до них присмоктатися, щоб ця геометрія, щоб ці вирізи, особливо гострі кути, не дали тріщинки, щоб при переносці ви не поламали те, що нарізали, і те, що плануєте вкладати. Тому тут Raimondi, як на мене, досить переважає, ніж Sigma. Наступне. Є такий момент, коли ви переносите, звісно, у вас є людина або люди, які несуть, це 4 або 6 людей, вони втомлюються і треба поставити перепочити. Або, дивіться, ви несете, от, наприклад, працює присоска Raimondi, відстрілює одна, наприклад, і вам терміново треба поставити і почистити профіль і знову присмоктатися.
Так само, в принципі, якщо ви бачите, що у вас підспускає одна присоска, вам треба поставити, почистити і знову присмоктатися. Звісно, коли ви несете виріб, саме оптимально працюють присоски, які ви можете побачити, якщо вона спускає і немає можливості зупинитися, десь поставити, ви просто підкачали на ходу і далі несете. Тут по Раймонді плюсик. Але є і мінус. Дивіться, на Сігмі є ось такі бокові упори на вертикальних профілях, на які можна поставити всю переноску. Звісно, у мене є претензії до цих упорів. Вони ламаються, вони лопаються, вони дуже швидко зношуються, але вони є. І вони недорого коштують, їх можна міняти. У Раймонді немає можливості, куди поставити цю плитку, коли ви переносите. Понятно, що там європейці, вони з тележками, у них там різні приспособи, але для нас це дорого. А тут на торцях нічого немає. Як не дивно, на вертикально є, бачите, і у Сігми є ось така можливість поставити. А в Раймонді спеціально на ручках зроблені масивні, міцні резинові вкладки для того, щоб ставити вертикально. Але вертикально, звісно, ставиться, але не так часто, як ставиться горизонтально. Наступне. Не завжди, от, наприклад, Раймонді вже постачається з ручками. Сігма постачається без ручок. Можна докупити, але це окремі гроші. Тепер я подивлюсь, наскільки зручно хват робити. У профілю Сігми більше, якщо він один. Якщо два, то досить складно тримати. Якщо один, дуже просто тримати. Ну, звісно, коли ви переносите щось тяжке, то ви хватаєте за один, бо вона розтягнута. У Раймонді так само, якщо профіль складений, складно тримати. Якщо розкладений, в принципі, можна тримати, і тут вугли, бачите, також заокруглені. Більше заокруглені у Сігми, тому у Сігми чуть-чуть краще переносити. Ну, в принципі, можна переносити, але тут вже в комплекті у Раймонді є ручка. Так, тепер висота. От чим страдають китайці? Який у них мінус? Що висота від поверхні до кінцевої точки дуже висока. Оця висота, коли ви її повертаєте, коли вам треба розвертатися, інколи вона не пролазить із-за великої висоти від поверхні до самої шини. Тут висота, оба конкуренти мінімалізували висоту і вони зробили якнайнижчу її. Молодці обидва. Наступний показник такий, як, дивіться, у Раймонді, якщо ви подивитесь, що Більвінтоза, що РВ-175, вони працюють на одній лінії, на одній осі. Як ви її не сунули, вона буде на одній осі. Ось вона закріплюється і вона стоїть. І це дуже добре. Якщо ви переносите дуже вузенькі полосочки, це величезний плюс. Звісно, треба закріпити. Ось вона закріплена. У Сігми, як ви подивитесь, в неї, виходить, немає одної полоси. Ось вона, ці дві на одній осі йдуть, а остання трошки зміщена. Ось так конструктивно зроблена, тому, як на мене, тут для переноски дуже вузьких полосок краще, звісно, Раймонді. Обидві переноски комплектуються ось такими крючками. Ці крючки – це додаткова страховка, що якщо величезна вага, що ваша плитка не буде сповзати. Ну, в принципі, ось і весь такий детальний огляд. Що цікавить ще додатково, пишіть, я, звісно, відповім. Або телефонуйте,
Але не це головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Я до всіх звертаюся. Якщо ти працюєш, якщо ти керівник фірми, мінімум 50% від прибутку віддай в ЗСУ. Є різні програми. У кожного хтось служить. Віддай на передову, хай ці гроші допомагають умиротворенню. Я зараз і плиточники України, я сподіваюся, постійно будемо збирати на дрони для ЗСУ, для умиротворення окупантів. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!